На Київщині інспектували будівництво спортивного комплексу «Академія спорту». Комплекс планують відкрити до 30-ї річниці Незалежності України. Чи вкладаються у терміни та яка якість будівництва, дізнавалась наша журналістка Ася Хазова. Менше місяця до відкриття спортивного комплексу в Бучі. Будівельні роботи активно тривають. Академія спорту – це великий комплекс спортивних локацій, як критих, так і відкритих. Тому на даній території маємо критий великий стадіон з ігровими полями 60 на 40, з глядацькими кріслами на 480 місць, що дасть нам змогу проводити тут від міжнародних до місцевих змагань. Все обладнання сертифіковане під міжнародні стандарти. В академії спорту можна буде займатися міні-футболом, волейболом, баскетболом, тенісом та бадмінтоном. Крім того, у спортивному комплексі створено всі умови для комфортних занять для людей з інвалідністю. Приміщення обладнане сучасною акустичною системою, коментаторськими кабінами, передбачено кімнати для суддівства, персоналу та медичний кабінет. Також на території спорткомплексу є два міні-футбольних поля, один баскетбольний майданчик і багатофункціональний майданчик, а також місце для тренажерів і занять боксом. Пересвідчилися сьогодні тому, що всі компоненти, які з яких будується, якими обладнується цей спортивний комплекс, вони є якісними, ці компоненти. Тобто це не самі найдешевші вибір був зроблений, не найдешевше, а більше на якісні. Якщо так і буде завершено, як зараз ідуть роботи з тим обладнанням, яке тут закуплене, я можу вам сказати, що цей об'єкт 10 років, він буде вірою і правдою служити людям, і люди зможуть з задоволенням користуватися. Ціна облаштування Академії спорту – понад 113 мільйонів гривень, з яких майже 61 мільйон – це обласні кошти, решта – це співфінансування місцевого бюджету. Ми плануємо обов'язково провести такий невеличкий форум з всеукраїнськими федераціями різних видів спорту. І думаю, що якраз універсальність спортивної зали дасть можливість нам заякорити певні федерації, виходячи із змагань як внутріукраїнських, так і міжнародних. Мені дуже хотілося б, щоб дана спортивна арена заробляла сама на себе заходами, мероприємствами, які будуть проходити в нашому місті. Також проінспектували ремонт у Бучанській школі номер 2 поруч зі спорткомплексом. Вже цієї осені її двері відчиняться для школярів. Голова облдержадміністрації каже, що задоволений якістю робіт, головне, аби будівельні роботи завершили вчасно.